молитися. Христос народився. Шановне панство, прошу хвилинку уваги. Зараз перед вами скажу декілька слів посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Добрий вечір, українки, добрий вечір, українці, шановна українська громада. Я дуже радий провести цей вечір разом з вами. Сьогодні велике свято, і я дуже радий, що ваші серця теж сповнені радістю. Ми тут з вами опинилися не тому, що ми поїхали у відпустку. На жаль, багато з вас були змушені залишити батьківщину через цю звірячу війну, яку розпочала Росія. Але я дуже впевнений в тому, що наші хлопці і дівчата сьогодні на фронті, наші з вами родичі, які залишилися в Україні, ми всі разом здолаємо цю російську навалу. Ми всі разом обов'язково переможемо. Ми всі разом повернемося додому, до наших сімей, до наших рідних, в переможну Україну. І ми будемо відбудовувати цю Україну. Ми будемо всі наші сили присвячувати саме цьому. Я б дуже хотів, щоб зараз всі ви з діточками, з рідними, з літніми людьми відчували тут себе захищеними. І треба віддати належне нашим німецьким партнерам, німцям, які роблять можливим те, щоб українці знайшли собі прихисток. Понад 1 мільйон українок і українців сьогодні знайшли захист в Німеччині. І ми маємо всім подякувати німцям за те, що вони роблять.